30 липня на календарі. Розпочинаємо новий інформаційний тиждень на телеканалі М-студіо «Вечір добрий». В студії працює Світлана Комлєва. І далі коротко про головні теми випуску. Запобігти торгівлі людьми – глобальна проблема. Дві сторони однієї дороги – з ремонтом та без. Зруйнували кладовище, вандалізм у місті. День села спільно відсвяткували. 30 липня світова спільнота відзначає Всесвітній день протидії торгівлі людьми. За оцінкою Міжнародної організації праці, жертвами примусової праці є 21 мільйон людей, серед яких найбільше жінок та дітей. Як зазначається в документах ООН, чоловіки, жінки та діти потрапляють до рук торгівців людьми як в своїх країнах, так і за кордоном. При цьому страждають усі країни, чи то країна походження, транзиту або призначення. У 2010 році Генеральна асамблея ООН прийняла глобальний план дій по боротьбі з торгівлею людьми, закликавши уряди у всьому світі вжити скоординовані та послідовні заходи щодо перемоги над цим злом. План передбачає інтеграцію боротьби з торгівлею людьми в більш широкі програми ООН для того, щоб прискорити темпи розвитку та підвищити ступінь безпеки у всьому світі. В Ужгороді в рамках проведення загальнонаціональної інформаційної кампанії протидії торгівлі людьми відбулася акція «Лабіринт можливостей». Її мета – привернути увагу до проблеми торгівлі людьми, сучасного рабства та об'єднання зусиль для подолання цього негативного явища. Детальніше про інформаційну акцію у сюжеті моїх колег. Два брати і їхня мати – це, по суті, родина, їхала на заробітки до Чеської Республіки. Там їм обіцяли хорошу зарплату. А в результаті два брати та їхня мати потрапили у рабство. Замість грошей за роботу отримали погрози зі зброєю. Коли люди звернулися з претензіями щодо авансу, оскільки потрібно купити собі речі першої необхідності, їм пригрозили фізичною розправою. Коли повторно підійшли і просили той же самий аванс, витягнули зброю і пригрозили, що будуть в них стріляти. І навіть нанесли фізичні травми по голові одному із постраждалих. На сьогодні всі вони проходять процедуру отримання статусу потерпілих від торгівлі людьми. Від держави у вигляді компенсації такі особи отримують 5 тисяч гривень на різні види допомоги – психологічну, медичну, юридичну. Вже цього року поліція фіксує 4 таких інциденти. Торік – стільки ж. Тоді поліція затримала шахраїв із міжнародними транскордонними зв'язками. Для громадянина Словакії вербували наші мешканці дівчат з метою вивезення їх за кордон, де в подальшому використовували сексуальні експлуатації. На даний час ця справа знаходиться в Ужгородському міськрайонному суді. Дуже важко і в судовому, і в слідчому розслідуванні документується, і вироки виносяться в зв'язку з тим, що потерпілих десь доставити в суд, десь свідки. А все тому, що потерпілі бояться або соромляться говорити про проблему. І не знають, що вся процедура проходження цілком конфіденційна. Для нашого регіону, розповідає Інна Сабадош, характерні трудова та сексуальна експлуатація. А також втягнення дітей у жебрацтво. Тому для так званих статусних дітей також передбачена допомога. Є також можливість отримання від програми представництва МУМ такої допомоги цим діткам якоїсь додаткової. Це може бути додаткова якась допомога на отримання медикаментів, це може бути додаткова допомога на послуги, допустимо, психолога, це можуть бути послуги оздоровлення, які, допустимо, не вистачає у держави забезпечити цих коштів на таких надання такої допомоги дітям. А щоб не втрапити у халепу, потрібно бути уважним та не довіряти сумнівним пропозиціям. Студентка Ніна розповідає про власний досвід поїздки до Німеччини. Їхала з однокурсниками, тур організовував вуз, тож все було гаразд. Однак, розповідає, на майбутнє добре знає, як себе оберегти. Коли ти їдеш за кордон, потрібно знати, до кого ти їдеш, з ким безпосередньо, з ким ти зустрічаєшся, мати підготовлені не лише такі документи, як паспорт, але і має бути страховка. Мають бути провірені люди, і якщо щось, в якомусь випадку, мати біля себе кошти повернутися. Наскільки високі ризики потрапити на гачок зловмисників, зараз перевірю на собі і я. Вам хтось запропонував дуже цікаву пропозицію. І ви маєте підготуватися до тої поїздки, ви маєте подумати, що ви їдете на роботу в чужу країну. І що вам покласти в
валізу, щоб ви були. Але тільки 5 речей. Отож, 5 речей я обрала і рухаюся далі. Ми прийшли до роботодавця. Роботодавець працює лише на умовах офіційного договору з працевлаштування. Тому менеджер агентства вам запропонувала підписати договір ще до виїзду з України. Але нам запропонували підписати договір, який написаний англійською мовою. Чи ви підпишете такий документ? Ні, я його не підпишу. Дякую, будь ласка, на станцію. Це добре. Це мене радує. Так, станція 3-1 пакунок. Зупинилися до кафе, що ці кафе, в цьому кафе працювала приємна дівчина. Ця дівчина вам запропонувала, хотіла передати пакунок своєму сину, котрий живе в Німеччині. Вона пропонувала вам передати цей пакунок. Таким чином вона вирішила зекономити гроші на лікування своєї матері. Ви погодитеся в неї взяти пакунок? Я думаю, що ні. Пакунку може бути ще завгодно. Була ситуація, коли дійсно збирала паспорти так швидше, буде і все вирішилося добре. Проблем не було. Це була знайома людина. З іншої сторони, правильніше, я думаю, було б свій паспорт залишити в себе. І от це моє рішення. Скажіть, будь ласка, які з собою речі ви взяли у валізу? Я взяла консульство, копію документів, телефон, кодове слово і медичну страховку. Чудово. Ці речі неодмінно допоможуть зменшити ризики потрапляння у ситуацію торгівлі людьми. Отже, я особисто пройшла квест, і за яким я не потраплю на гачок зловмисників. І ви обов'язково будьте обережними і в разі небезпеці звертайтеся на гарячу лінію 102 або ж 527. Заохотити молодих та талановитих людей працювати в Україні і для України. Так Юлія Тимошенко визначила своє завдання номер один як для політика. Про це лідер партії «Батьківщина» написала на своїй сторінці у Фейсбук. За її словами, у сучасному світі перспектива країн визначається вже не стільки промисловими ресурсами, скільки технологіями, ідеями, а головне – людьми. Проте Україна, на жаль, досі залишається серед країн, з яких емігрувало найбільше молодих та перспективних спеціалістів, наголосила Юлія Тимошенко. На Половеччині прокуратура викрила свого працівника при отриманні $600 США неправомірної вигоди. Прокуратура спільно з спецпідрозділом управління СБУ в Закарпатській області затримали на гарячому прокурора Воловецького відділу Мукачівської місцевої прокуратури. Встановлено, що кошти прокурор вимагав від обвинувачуваного за призначення покарання, не пов'язаного із позбавленням волі, а саме звільнення від відбування покарання із призначенням іспитового строку на 2 роки. Наразі у рамках кримінального провадження проводяться першочергові слідчо-оперативні заходи з документування протиправної діяльності затриманого. А от на Хучині прокуратура затримала оперуповноваженого відділу поліції при отриманні 11,5 тисяч гривень неправомірної вигоди. Вказану суму хабаря поліцейський вимагав від Закарпаття за непритягнення останнього до кримінальної відповідальності за вчинені ним серії крадіжок. Наразі тривають першочергові слідчі дії з документування протиправної діяльності поліцейського. Голова Закарпатської ОДА звернувся до глави уряду з проханням призначити службове розслідування і з'ясувати причини гострого дефіциту медпрепаратів для перинатального діалізу на Закарпатті. За словами Геннадія Москаля, життя 18 важкохворих людей, які потребують цієї процедури, під загрозою. Найбільше обурює те, що замість негайного вирішення проблеми Мінздоров'я вдалося до маніпуляцій з цифрами, стверджуючи, що Закарпаття забезпечене медпрепаратами в достатній кількості, стверджує голова ОДА. Поліція затримала підозрюваного у зґвалтуванні та вбивстві 16-річної дівчини із Закарпаття, яке сталося на Оболоні у Києві пізно ввечері у п'ятницю 27 липня. Її тіло правоохоронці знайшли в лісосмузі. Перед цим сестра дівчини заявила поліцію про її зникнення. Відомо, що дівчинка пішла з дому та не повернулась. В інтернеті з'явилось відео допиту підозрюваного. Йому 54 роки, він був вже судимим. На Виноградівщині шукають неповнолітніх хлопчика та дівчинку, що, ймовірно, потонули у Тисі. Ще 29 липня до Виноградівського відділку поліції надійшло повідомлення про зникнення 2 неповнолітніх дітей – хлопчика 2008 та дівчинки 2009 року народження – поблизу річки Тиса. Для проведення обстеження акваторії річки Тиса направлено водолазно-рятувальне відділення, повідомляють у ДСНС у Закарпатській області. На трасі Київ-Чоп під Свалявою сталося ДТП. Зіткнулися 2 авто – Рено та Фольксваген. Аварія сталася рано вранці, близько 5-ї. За попередню інформацію, ДТП сталося через порушення правил дорожнього руху водієм мікроавтобусу. Як наслідок, цей автомобіль протаранив інший.
Відремонтована наполовину. Трасу сполучення Львів-Самбір-Ужгород на території Львівської області привели до належного стану ще торік, а от частина з боку Закарпаття досі не відновлена. Тут проводять лише ямкові ремонти. Та чи варто чекати краянам на якісний ремонт покриття, мої колеги дізнавались. Автомобільна дорога Львів-Самбір-Ужгород – альтернатива міжнародній трасі Київ-Чоп. І хоч головна артерія виїзду з області за останньою траса, яка пролягає через Ужгородський, Перечинський та Великоберезнянський район, також відіграє важливе транспортне сполучення. Ми знаходимося на території Львівської області, неподалік мене Закарпатська. На сьогоднішній день головною відмінністю між двома областями є наявність дорожнього покриття. Ще донедавна тут практично не було асфальту, ремонт дороги не проводився роками. Що неабияк зменшило кількість охочих обрати саме цей шлях своєї подорожі. Однак минулого року Львівська область таки привела трасу до європейських стандартів. Ремонт дороги обійшовся більше ніж 740 мільйонів гривень. І як результат – ідеальне асфальтне покриття з відповідною дорожньою розміткою. Доїхати ж водіям до омріяної дороги Львівської області потрібно через Ужгородський перевал, однак, як можна побачити, зробити це надто важко. І хоч відрізок траси з Ужгорода до села Волосянка Великоберезнянського району ще можна назвати дорогою, як ми самі переконалися, тут нещодавно був виконаний так званий ямковий ремонт. Сам перевал знаходиться в жахливому стані. Дорога для водіїв тут і так не з легких, адже доводиться долати круті повороти вгору. А на додачу ще й бути пильними, аби не вскочити в одну із багатьох ям. Як зазначили в обласній адміністрації, дорога, про яку йде мова, має державне значення, а тому обслуговується службою автомобільних доріг та фінансується безпосередньо з Києва. Ця дорога є державною дорогою, вона є на балансі Укравтодору, і як приймається рішення в Києві, де більше фінансувати, це вже треба спитати безпосередньо їх або територіальне управління їх, яке знаходиться в Закарпатській області, служба доріг. Чому саме до перевала, чому не приймається розвиток доріг, яка йде, як називається вона, Ужгородський перевал, в сторону Львівської області, що якщо її беруть, фінансують і ремонтують, то чому не ремонтують її, як всю дорогу, як ми це робимо. У свою чергу керівник Закарпатської служби автомобільних доріг каже, траса Львівської області зроблена за кошти так званого дорожнього експерименту – від перевиконання планів митницею. Для Закарпаття, яке було долучено до цього експерименту, значно пізніше коштів через підвищення урядом планів для митниці сьогодні немає. Більше того, на ділянці траси від Ужгорода до Перечина, а також Ужгородського перевалу, ще минулого року проведено тендер, в якому перемогла турецька фірма «Онур», яка сьогодні проводить дорожні ремонти від Нижніх Воріт і до Міжгір'я. Сума робіт складає більше 300 мільйонів гривень, яких наразі немає. А тому все, що вдалося сьогодні, так це зробити поточний ремонт. Були проведені тендерні процедури, визначений переможець, а переможцем стала та сама турецька фірма «Онур», яка будувала ту дорогу, вони там мають відповідні базу і все. Але, на жаль, наші пропозиції не були враховані ні Укравтодором, ні Міністерством інфраструктури, і жодної копійки на ці дорогу не виділено. Переможець тендерних процедур «Онур» готовий до виконання цих об'єктів, на яких він виграв тендер. А це виграв тендер перевальний участок, там, де сама погана дорога, і від Ужгорода до Перечина, де теж потребує негайного капітального ремонту. Так чи інакше, однак сьогодні більшість як приїжджих, так і закарпатців обирають міжнародну трасу «Київ-Чоп». Сьогодні вона знаходиться в кращому стані. Працівники ПрАТ «Закарпаттяобленерго» за період із 23 по 29 липня виявили 24 факти крадіжки електроенергії. Зокрема, було складено 20 актів про порушення правил серед населення та 4 акти в юридичному секторі. Найбільше фактів незаконного втручання в електромережу серед населення впродовж минулого тижня було виявлено у Виноградівському та Тячівському районах – по 5 випадків відповідно. При цьому найчастіше незаконно споживали електроенергію шляхом пошкодження розрахункового засобу обліку. На цвинтарі в Ужгороді потрощили десятки могил на кладовищі Кальварія. Вандали розбили пам'ятники та надгробки. Жителі обласного центру обурені. Вони вимагають від правоохоронців чим швидшого розслідування інциденту. На четверо розкопана розрита могила. Чого вони там шукали? Так писав колись Тарас Шевченко. Днями подібну картину побачили в Ужгороді. Там, не знаю, реформатори, ну, воно як... Саму ранку на кладовищі Кальварія робочі з лопатами та клеєм намагаються бодай якось врятувати могильні пам'ятники після суботньої ночі. Роботи тут вдосталь, адже вандали повалили на землю більше 15 могильних монументів.
бачите, є і гранітні пам'ятники, досить такі пошкоджені. Ну, є таке, що ціле, ми це, що в наших силах, ми постараємося це встановити все, то, що ціле. Вже сьогодні, бачите, вже ну, от, після обідня пора, вже деякі вже встановлені, ми поставили на плиточний клей. Повалені розбиті хрести, плити з мармуру, граніту, подекуди такі важкі, що й важко уявити, як їх скидували, ніби трощили тракторами. Деякі пам'ятники зруйновані, вщент і вже їх не врятувати. Керівник кладовища каже, очевидь, вандали порились в ніч на суботу. Охорони на кладовищі нема, в штаті посада не прописана, а побачили приголомшливу картину в неділю. На думку керівництва кладовища, порились тут люди явно під наркотичним сп'янінням, адже навряд чи здорова глузду людина наважиться на таку наругу над могилами. Можливо, щось там є. Ну, факт того, що по всіх якби, передумовах до цього, і сусіди, які тут живуть, люди в основному бачать, що молодь тут облюбувала собі місце на Калварії, тихе, в центрі міста, і тут біля цієї великої каплиці угорської, і де геройське в нас воєнне кладовище, вище ритуального зала на сходах, вечорами тусуються. Мої працівники при прибиранні деколи знаходимо і від алкоголя, і шприци, і різні там препарати. Найбільше постраждали надгробки, що розташовані близько до старої каплиці, точніше покинутого могильного склепу. Поліція вже шукає вандалів, відкрито кримінальне провадження. Туди прибула слідчо-оперативна група, яка на місці події з'ясувала, що дійсно був такий факт. За даним випадком відкрите кримінальне провадження за частиною першої статті 297, це є наруга над могилами, санкція статті передбачає до 3 років позбавлення волі. Слідством займається Ужгородський відділ поліції, він, власне, встановлює осіб, які причетні можуть бути до даного злочину. Поки злочинців шукають, представники комунального підприємства рятують могили своїми силами, хоча є серед пам'ятників і такі, що вже не відреставрувати. Буде з кого це стягувати, тому що кожна надмогильна споруда – це якби є власність громадян. Несподівана статистика. У червні найвища середня зарплата по Україні зафіксована в Донецькій області. Її розмір досяг 9774 гривень, повідомили у Мінекономрозвитку та торгівлі України. Далі йде Київська область, тут платять 9481 гривню, потім Дніпропетровська – 9065 гривень, зазначили у відомстві. Статистика свідчить, що більше всього в Україні платять працівникам області фармацевтики, фінансових та страхових напрямків, а також працівникам сфери IT та телекомунікації, додали у Мінекономрозвитку. Так, істотна частка зарплати йде у середньостатистичного українця на їжу. За даними Держстату, мешканці України витрачають на продукти більше 40% своїх доходів. Далі йдуть витрати на оплату комунальних послуг та транспорт. А ось на дозвілля доходів українців практично не вистачає. На цю статтю витрат вони направляють тільки 3% від своїх доходів. Люди змушені економити на відпочинку, кафе, походи в кіно або театр. В Україні подорожчає молочка. Про це повідомив президент Асоціації фермерів і приватних землевласників Іван Томич. За його словами, в країні є всі чинники для подорожчання молочної продукції. Зокрема, скорочення виробництва молочної продукції, яке очікується у вересні. Також подорожчання усіх ресурсів, які необхідні для переробки та виробництва. Крім того, кормова база для корів матиме тенденцію до подорожчання. Тож українцям варто готуватись до того, що молочка, починаючи з осені, подорожчає на 15%. За його словами, молочка продовжить дорожчати до квітня 2019-го. Ціна на молоко вже зросла на 1%, сметану – на 2%. Вершкове масло подорожчало на 3%. У порівнянні з початком року вершкове масло додало в ціні 5,5 гривень за кілограм, сметана – 1 гривню, молоко – 20 копійок за літр. В Ужгороді привітали торгівців області. Кращих працівників у галузі торгівлі відзначили грамотами, подяками, а все з нагоди професійного свята. Більше про урочистості у наступному сюжеті. В останню неділю липня відзначають День торгівлі, тож і нагородили кращих працівників галузі. Остання неділя липня визначена як День працівника торгівлі. З чим я вас і вітаю. Значить, а напередодні ми вирішили вас зібрати, поздоровити з наступаючими святами. 80% підприємців займаються торгівельно-ресторанним бізнесом. І хоч це нелегка робота, тим більше в умовах економічних негараздів, обіг внутрішньої торгівлі за січень-червень нинішнього року становив понад 10 мільярдів гривень. За цим показником область посідає 4-те місце серед регіонів України. В час економічної кризи, ця криза
затормажує в певній мірі розвиток і торгівлі. Я вважаю, що одна з основних ваших проблем – це купувальна спроможність людей. Якби наша економіка розвивалася такими же темпами, як розвивається торгівельна галузь і система торгівлі, то би було краще. Щодо статистики, на Закарпатті нині діє близько 15 тисяч об'єктів роздрібної торгівлі всіх форм власності. 781 – це магазини, 50 кіоски, 96 АБЦ. На території області розміщено 95 ринків, на яких обладнано понад 18 тисяч торгових місць. Цьогоріч ЗНО з української мови на Закарпатті провалили 2/3 випускників-угорців. Понад 70% випускників шкіл Бергівського району Закарпаття, які навчаються у закладах з угорською мовою, не змогли скласти тест з української мови та літератури, заявила міністр освіти Лілія Гриневич. За її словами, діти угорського походження дуже мало говорять українською. Потрібно просто збільшувати кількість годин на викладання української, а також поступово для дітей старшого віку, які вже краще вивчили українську, впроваджувати частину предметів нею. Гриневич розповідає, що Венеційська комісія підтримує позицію України. Зараз МОН почало впроваджувати положення мовної статті. Так, з першого класу вже збільшили кількість годин української мови практично удвічі. Крім того, в школах з мовами нацменшин встановили обов'язкову 20% надбавку вчителям української мови. Однак більшість з них повинні пройти необхідні курси з підвищення кваліфікації. В Ужгороді відбулася традиційна регата на ужі. Кілька десятків плавзасобів цього року змагались за перемогу у кількох номінаціях. Вже традиційно переможцями стали не тільки найшвидші, але й найоригінальніші. Підтримати учасників регати на набережних міста зібралися сотні глядачів. Праліс-фест. Під такою назвою на території Ужанського національного природного парку в селі Стужиця Великоберезнянського району пройшов другий міжнародний етнографічно-екологічний фестиваль. Мета заходу – популяризація ідей збереження флори та фауни карпатських лісів. У рамках свята біля адмінбудівлі Ужанського парку урочисто відкрили пам'ятну стелу-копію, аналогічну тій, що встановлена на горі Кременець, де сходяться кордони України, Словаччини та Польщі. Серед мальовничих гір на території Ужанського національного природного парку сотні людей, як із Закарпаття, України, так і з-за кордону, приїхали, аби стати частиною другого міжнародного етно-екофестивалю «Праліс-фест». Як розповідає організатор фесту, керівник Ужанського національного природного парку, «Праліс-фест» – це своєрідна туристична візитівка парку, в якому туристи мають нагоду дізнатися та побачити багато цікавого. Відвідувачі можуть пройти маршрутами, екологічним маршрутом до пралісів, туристичними маршрутами до гори Кременець, точки дотику трьох країн, до місця падіння найбільшого метеориту в Європі Княгинінський, до найстаріших дубів в Україні, до дуба, до чемпіона, ну та інші маршрути. Є біля 30 маршрутів на території парку. Зелений туризм для цього регіону має всі шанси стати основним фінансовим наповнювачем як для місцевих бюджетів, так і для людей, які тут проживають, зазначає заступник голови облдержадміністрації Ярослав Галас. Саме тому обласна адміністрація підтримала та долучилася до організації фестивалю. Адже сьогодні Великоберезнянський район, на відміну від інших районів області, за соціально-економічним розвитком, на жаль, пасе задніх. Мета, звичайно, зелений туризм. Березнянщина – це один з найбідніших, якщо не найбідніший район Закарпаття. Тут купа високогірних сіл, де людям досить важко живеться. Тому туризм – це одна от таких з альтернатив для того, щоб люди були, відкривали невеличкий місцевий бізнес тут, а не їздили на заробітки. От, бо от ми тепер, навіть коли їхали сюди, і з церкви йшли люди, то в основному жінки і малі діти. От це радує, що малі діти в колясках навіть, значить, ще є у нас майбутнє. Але чоловіки масово виїжджають за кордон. Щоб зупинити їх, це треба дати роботу. Туризм – це дуже хороша альтернатива. Повертаючись до самого фестивалю, то гості мали нагоду побачити на сцені насичену концертну програму за участі художніх колективів краю Словаччини, Польщі. Паралельно з цим проходили кулінарні та спортивні змагання. Участь у фестивалі взяли художники, майстри народного мистецтва, винороби, сировари та інші. Всі як один відмічають високий рівень проведення свята та розповідають, чим приїхали вражати відвідувачів фестивалю. Займаюся різними вже галузями такого народного декоративно-житкового мистецтва.
Почала недавно робити ветенанки. Це така вже прадавня, ну, це не сучасний вид такого народного мистецтва, а вже таке давніше. Ну і залишається те, що і було, що вироби з холодного фарфору, з полімерної глини, це ніби керамічна флористика в мініатюрі. Представляю творчість тут і Федора Манайла, і мого батька, художника Івана Манайла, і, власне, свою творчість. І об'єднує цей фестиваль чотири країни. Це з точки зору нашої євроінтеграції має величезне значення. Порівнювати взагалі можна, тому що людей сьогодні значно більше, активність значно краща. Ми переробляємо коров'яче молоко, робимо сири тверді, м'які. І ніжний десертний сир з сиворотки – це рікота. Ми зробили дегустаційний сет, такий дегустаційну тарілку. Люди мають можливість спробувати, покуштувати і зробити для себе висновки. Те, що вони звикли купувати на полицях магазинів, і те, що можна скуштувати у нас. Закінчували урочисту частину відкриттям зменшеної копії пам'ятного стовпа, який знаходиться на горі Кременець, де зустрічаються кордони трьох держав – України, Польщі та Словаччини. В майбутньому організатори планують продовжувати традицію та щорічно проводити етно-екофестиваль «Праліс-фест». Кольчинові ват. На вихідних жителі краю мали змогу завітати на святкування Дня населених пунктів Кольчинської селищної ради. У програмі були танці, спортивні змагання, показові виступи від кінологічного клубу та зіркові гості. На свято завітали і мої колеги, тож детальніше про подію у наступному сюжеті. Вихідними у селищі Кольчино святкували День населених пунктів Кольчинської селищної ради. Масштабні святкування Кольчинові ват тут проводяться уже втретє. Цього року маємо багато нового порівняно вже з минулим роком. Кожен рік ми стараємося організувати все більше, щоб цілий день був зайнятий. І якщо кругом свята йдуть культурна програма, то в нас вона сьогодні зранку почалася вже спортивна програма. Під час святкування у супроводі поліції діти взяли участь у традиційному велозабігу. Велопробіг у нас тривав до Швабської церкви до Кірова. Ми дуже далеко їдемо, там дуже красиво. Юнаки також позмагалися у футболі та волейболі. Діти ж віком до 8 років взяли участь у тенісному турнірі. І зараз проводимо турнір до 8 років, категорія діток. Є досягнення на великому, так сказати, всеукраїнських турнірах. У нас є великі досягнення вже, ну, перспективні дітки. Для жителів села та гостей заходу кінологічний клуб «Замкова стража» влаштував показові виступи. Собаки проявляли свої здібності, долаючи перепони та навіть затримуючи злочинця. Я думаю, що праздник все удав. Ми могли показати, над чим ми працюємо кожну неділю і кожен день. Так що з нашої сторони ми постараємося зробити все і дуже раді гостеприємству, дуже раді, ну, що ми могли бути сьогодні тут. Місцеві діти вражали запальними танцями. У святковій програмі також виступи зіркових гостей і нагородження заслужених працівників культури України. Почнуть наші діти з сцени, після того вийде Лілія Немеш, Ольга Кирилівна Прокоп, Окс Марійка, Окс Мар'яна. Їх на сцені поміняє гурт зі Львова Ярославна, Ярославну поміняє Іван Пилипець, Остра Тернина наша закарпатська. І на закінчення гурт Кольчина, наш кольчинський. Кольчинська селищна рада так само висловлює подяку заслуженому працівнику культури України Ользі Прокоп. Ваші аплодисменти. За велику честь. Дякую. Дякую дуже красно. Гості свята поділилися враженнями від заходу. Дуже подобається. Дякуємо керівникам і області, і району, і місним керівникам. Подобається, так, дуже подобається. Дуже тепер добре, не маленько, жаркувато, але зараз сонечко зійде і в усьому добре. Про великі масштаби проведення свята жартує і голова Кольчинської селищної ради. Я думаю, що ви то мали самі замітити. Я боявся, що мені для дітей не хватить подарків. Особливі святкування чекають на жителів краю і наступного року. Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Відкриття ігрового майданчику – все для малечі. Скандальні затримання – брифінг прокуратури.
Таким побачили день сьогоднішній журналісти нашого телеканалу. В студії працювала Світлана Комлєва. Побачимось у наступних випусках.